Село Угля на Тячівщині має давнє минуле, сповнене нерозгаданих таємниць. Перша згадка про нього датується ще 14 століттям. Місцеві шанувальники історії можуть розповісти багато цікавого. Мальовничі гори, цілющі мінеральні джерела, давні праліси та печери – все це можна знайти в околицях Углі. Місцеві дослідники історії села кажуть, саме тому ці землі вабили людей ще з часів кам'яного віку. Це підтверджують і випадкові знахідки, які свого часу були на території населеного пункту. Про кілька таких скарбів розповів і настоятель православного храму Угля Груники отець Василь Дюрдяй. Наше село цікаве своєю історією. Перша письмова згадка про село з 14 століття, але на території нашого села люди проживали у давнину, ще в кам'яному віці. Так, наприклад, у 20 столітті, у другій половині 20 століття, у верхній частині Великої Угольки знайдено кам'яну стоянку давніх людей кам'яного віку. Цікаву знахідку кам'яної ери, елемент сокири, місцеві виявили у 80-х роках у одному з углянських родовищ Мікоти. Елемент сокири я знайшов випадково. Місце знаходження знаходиться під Мікотою, там робили меліоризацію радгосп. І разом із гравієм викинули ось камінчик. А діточки знайшли і запитали мене, чому він так просверлений, чому в ньому такий отвір. А я коли його взяв у руки, то зразу зрозумів, що це новий кам'яний вік. А новий кам'яний вік характерний тим, що вже сверлили отвір для ручки. Брали палицю і насипали пісочку, палицю вкрутили і таким способом йому робили отвір, щоб зробити кам'яну сокиру. От, яка служила їм основним засобом для добування їжі. Знайдений предмет колишній педагог передав на зберігання директору Малоугольківської школи номер 2 імені Олександра Шимона, щоб школярі мали можливість на власні очі побачити знаряддя праці давніх поселенців цієї місцевості. Це такий артефакт, який показує, що колись на території села Угля жили первісні люди. Якість обробки дуже велика. Отвір виготовлений з дуже великою точністю. На уроках трудового навчання я показую учням, коли стосується питання про інструменти, якими обробляють сучасними інструментами. І один із перших інструментів, яким використала первинно вшивна людина, це є сокира. І це не єдина знахідка тих часів на території Углі. Кажуть, нещодавно тут знайшли справжній скарб. Зараз ми знаходимося на горі Клива. На цій горі теж проживали люди, але вже у бронзовому віці. Декілька років назад випадково тут було знайдено бронзовий клад. Нам передали фотографію. Ось ця фотографія. Тут, як бачимо, є декілька серпів, наконечник списа, прикраси і уламки від сокири. Як каже отець Василь, це свідчить про те, що цю гору теж населяли люди. Для цього тут були всі умови. З боку річки гора була неприступна. На вершині могло бути городище. Із західної сторони є печера, в якій давні люди ховались від негоди та небезпеки. Також на вершині є впадина, що має назву Озерище. Тут донещодавна була водойма, але зараз пересохла. На вершині гори родючий ґрунт з містом глини червоного кольору, і в радянські часи тут збирали великі врожаї. До речі, назва села з однієї з версій походить від слова угол. Село розміщувалось біля річки Тереблі, наче в углі. Та є ще одна думка. Можливо, назва села походить від того, що на території нашого села по дорозі на Велику Угольку в урочищі Межеброди є угольна шахта, де добували вугілля. На території Углі знаходять більш пізні скарби часів Австро-Угорської імперії. Біля угольної шахти нами було знайдено таку монету старовинну. На жаль, вона дуже іржава. Прочитати надпис неможливо, але кажуть, що це крицар приблизно з 1850 року. Також одна жінка передала нам ще одну монету, так званий срібний талер. Цю монету вона знайшла біля річки, коли прала одяг. На монеті зображений Франц II, імператор Австрії та король Угорщини. Ще одне поселення давніх людей, городище 11-13 століття, знаходиться в сусідньому селі Вільхівці-Лази. Про те, що це пам'ятка археології, свідчить лише пиржавіла табличка радянських часів. На вершині пагорба є печери, які теж у різні періоди слугували прихистком для людей, як розповідають місцеві. Тут часто можна було побачити і чорних археологів.
Там були давно пришки, жили в тих пещерах. Я дві бачила пещери там, просто вони вже позавалювалися. Там навіть чувствувати зверху, як люди йдуть, то такий звук віддається, що там є пустота. Бачила я цього року щось, весною брали землю ту, щось. Коротше, ходили, викупували землю, щось там робили, не знаю, брали якийсь на аналіз чи на що. А от науковці, на жаль, не проводять археологічних досліджень території довкола углі. Місцеві кажуть, пошукові експедиції навідували сюди ще в радянські часи. Останні дослідження проводилися ще у часи Радянського Союзу на Великій Угольці. У цьому місці дослідження, на жаль, не проводилися. І як зізнаються самі науковці, давні стоянки Тячівщини слабо вивчені. Між тим, досліджувати і популяризувати місцеву історію необхідно, адже в ній ще багато білих плям та непрочитаних сторінок.